самого ранку на площі Театральній в Ужгороді яблуку ніде впасти. Жителі вишукувалися. Це обов'язково потрібно. Це здорово. Організатори патріотичного забігу просто не встигають реєструвати учасників. Скільки учасників вже зареєстрували? 250 точно. Це активно беруть участь. Активно, чаще дуже велика. Патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цьогоріч в Ужгороді організував територіальну цілісність України. Це другий рік поспіль. Прийнято таке рішення, спільне рішення з обласною військовою адміністрацією провести цей забіг «Шаную воїнів, біжу за героя України». Значить, ну, в основному було долучено, що це повинні бути силові структури, але і громадські організації. Наприклад, якщо було виготовлено біля 250 номерків для силових структур, то от уже, наприклад, для керівництва обласної державної адміністрації вже не вистачає номерків. Підтримати воїнів та ветеранів прийшли понад 300 людей. У забігу брали участь сім'я. Сина Оксана, мене Степан, син Юрій і наша вихованка Найда. Вона теж бігає зі мною, коли маю настрій. То ви часто бігаєте? Так, вона по набережні біля Позовського парку. Воно дуже і патріотично, і дуже підтримує. Ми маємо все, що ми тут можемо робити, тут, будучи в тилу, як то кажуть, підтримувати тим, чим ми можемо. Голова обласної ради свою дистанцію долатиме з сином. Настрій хороший, насправді місія важлива, тому що бігти – це спорт, а бігти за військових – це ще не лише спорт, а це ще маленький вклад в емоційну складову нашої перемоги. Участь у забігу також взяли представники майже всіх силових підрозділів сектору безпеки. Ну, я сам повернувся місяць назад з фронту на південному напрямку. Поліція – це неважливо, ми всі брали участь з самого Києва. Біжимо за героїв наших, за тих, що загинули, віддали своє життя за Україну. У нас так само в поліції загинули декілька, на жаль, поліцейських. Перемога обов'язково буде. Обов'язково. Питання часу. Однозначно. Дуже близько. Дуже скоро. Учасники могли вибрати дві дистанції – 2,5 та 5 кілометрів. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита бігтиме 5 кілометрів. Для додаткового навантаження одягає бронежилет. 9 кілограмів – це стандартна вага бронежилету, який має захист 4+. Позитивно налаштований, вперше біжу з різними видами навантажень. Цей забіг – це дуже важливий захід сьогодні, це такий патріотичний крок, який показує, що ми не зламні, ми незалежності від того, наскільки ми навантажені додатковими різними вагами, ми не здамося. Сьогодні ми показуємо це всьому світу. Ну, а перш ніж стартувати – розминка. Плечові суглоби, кружочки, малюнки. На старт – увага, руш! Варто додати, цьогоріч захід вперше проходитиме не тільки в Україні, а й за кордоном – у Швеції, Сінгапурі та інших країнах.